Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Шановні громадяни України, ну яка зараз головна тема? Найголовніша тема, без перебільшення. Та, звісно, це війна Росії проти України. І я думаю, що на другій позиції для нас з вами ідуть вибори у Сполучених Штатах Америки. А зрештою, от сказав для нас з вами і подумав, що та не лише для нас з вами, мабуть, для цілого світу. А справді таке відчуття, що весь світ вже так ніби обирає президента Сполучених Штатів Америки. На зв'язку з нами Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю вас. От насправді це ж певний феномен. Сполучені Штати Америки так розігнали процес виборів у своїй країні от до таких розмірів, що решта країн світу і людей планети ніби теж обирають президента Сполучених Штатів Америки. Ну, звісно, в своїй уяві вони не мають права голосу, але дискутують, дебатують, ненавидять абсолютно щиро, підтримують щиро. А чим ви поясните такий ажіотаж, таке відчуття, що інші країни світу будуть вимагати права обирати президента Сполучених Штатів Америки? Ну, ви знаєте, я думаю, тут кілька є факторів чи причин. Перший з них, що все ж таки роль Америки в світі доволі великою вважається, і через це важливо розуміти, ну, хто буде при владі, тим більше, що є розбіжності між двома кандидатами. Другий момент пояснюється тим, що ну так люди спостерігають за тим, що є загроза певна для американської політичної моделі, політичної системи, традиції, демократії, через це теж підвищений інтерес до того, що там зараз відбувається. Ще один момент, мабуть, такий, що те, що буде робити наступний американський президент чи президентка, воно буде впливати на те, що потрібно буде робити іншим. Як реагувати, яку позицію займати, чи там буде партнер, чи там буде ворог, скажімо, в Білому домі для конкретних якихось країн. І врешті-решт, думаю, що багато дискусій ідеологічного характеру, політичного характеру, які точаться по всьому світу, вони зараз також знаходять відлуння, відбуття таке, в американському політичному ситуації, становищі сьогоднішній, через те, що кожен може обрати себе якусь позицію, якийсь принцип, якісь питання, яке для тої чи іншої людини навіть за межами США важливо. І через призму цього питання сприймати, скажімо, перебіг цих виборів сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Ви особисто хвилюєтеся щодо результату виборів президента Сполучених? Так. Так, я хвилююся, я вважаю, що це важливо для Америки, до якої має велику симпатію. Відтак важливо для всього світу, бо американська політична модель – це все ж таки більше, ніж просто окрема країна і одна модель, бо вона приваблива для багатьох країн і розповсюдження демократії, і, скажімо, це все ж таки не лише слова. Тому я вірю в те, що Америка, якщо правильно використовувати свої ресурси, буде потенціал, то вона може бути потужною силою, позитивною в світі. Ну і, звісно, хвилюю через те, що відбудеться сьогодні в Америці, як проголосують, що там буде в наступними днями, бо, напевно, буде певна така і нестабільність трохи політична. Воно впливати буде і на долю нашої країни, оскільки ми зараз перебуваємо під російською агресією вже доволі давно. Американська роль тут також є, як ми розуміємо, доволі великою. Ви сказали, що от весь світ екстраполює це на себе. Хто буде в Білому домі, партнер чи ворог? Я трошки доповню, так? На вашу думку, так хто ж буде в Білому домі після цих виборів, зважаючи на те, що це може бути і Камала Гарріс, і Дональд Трамп? А трошки розширю цей діапазон, з вашого дозволу. Партнер, ворог. Ну, я не вірю, що за будь-яких обставин в Білому домі буде ворог України. А я додам таку опцію. Ну, байдужий. Чи байдужа? Чи байдужа до біди, яка відбувається зараз у зв'язку з війною Росії проти України? Що ви думаєте? Ну що ж, так, думаю, що це можливо. Думаю, що такий сценарій можливий. Щодо Трампа, то, в принципі, він неодноразово демонстрував свою байдужість до долі України і продовжує це робити. Власне, він критичну позицію займає щодо тої масштабної системної підтримки, яка Україні надається.
Щодо адміністрації діючої демократів Байдена, то до неї теж ми маємо багато критичних зауважень, тому люди зараз хвилюються, якщо Гаррис виграє як частина цієї адміністрації, як людина, яка була, ну скажімо, частиною політики щодо України, теж люди хвилюються, чи буде достатньо підтримки, чи будуть всі ці обмеження, чи будуть якісь затримки з точки зору надання допомоги, чи буде нарешті дозвіл використовувати зброю західноамериканську, зокрема, для ударів по об'єктах військових на території Росії, чи буде якийсь прогрес в питанні, ну, прямування України до НАТО. Тобто питань дуже багато тут, таких, які стосуються того, що має відбутися найближчим часом, найближчі місяці, скажімо, і того, що вже стосується скоріше середньострокового чи навіть такого стратегічного майбутнього і безпеки України. Тому повної впевненості в тому, що вона не буде байдужою, якщо стане президенткою, немає, але все ж таки, як на мене, менше вірогідності цього, бо, знову ж таки, в принципі, ця політика підтримки України, вона постала як політика цієї партії, вона постала як політика цієї адміністрації, частина якої вона є, тому що продовжувати по інерції навіть цю динаміку підтримки України, я думаю, що можна сміливо говорити, що це буде. Чи буде радикально більше допомоги, от цього я не знаю і не думаю, що так станеться, але все ж таки, якщо порівнювати з одного боку таку допомогу на такому рівні, як зараз, і з іншого боку відсутність будь-якої допомоги, а навпаки примушування України, мабуть, до прийняття якихось російських угод, умов для того, щоб, ну, стався мир в лапках, то я все ж таки обираю перший варіант. Кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в інтерв'ю ABC News сказав, що він може уявити собі поразку на президентських виборах. Ну, точніше, він складніше висловлювався. Він говорив про те, що можна собі уявити, що можеш програти, що так буває, що неприємні речі трапляються. Ну, тобто, все може бути, він мав на увазі, так? А можуть статися погані речі. І додав до цього, що головне, що він вважає, що у нього досить значна перевага над Камалою Гарріс, хоч він і може собі уявити цю поразку, так? І якщо стануться, за словами Трампа, погані речі, то це буде цікаво. Ми з вами можемо розшифрувати цей сигнал кандидата в президенти Дональда Трампа? Який меседж він послав своїм виборцям? Ну, меседж він посилає давно, він посилає такий меседж 20-го року, коли він не визнав результати і досі. І дуже багато людей в його оточенні, в його куточку республіканської партії, які ніколи публічно не визнавали, що Байден вчистую обіграв його і виграв вибори 20-го року. Тому і зараз він посилає такий меседж, що, в принципі, якщо він програє, то це може бути лише через те, що були якісь фальсифікації. І до цього готуються. Після 20-го року тоді був цей, скоріше, експромт невизнання результатів виборів з боку Трампа і його оточення. А зараз це вже не експромт, а це вже підготовлена програма дій, де є гроші, де є люди, є неурядові організації, є наняті вже правники, юристи, які будуть займатися цим питанням. Тобто, якщо Трамп дійсно буде програвати і обере такий варіант поведінки, знову оскаржувати результати, то я думаю, що це буде більш системним, скажімо, дією з його боку, з боку його табору. Хоча і демократи це ж до цього готуються, бо якщо в 2020 році це для них була несподіванка, то зараз вони розуміють, що Трамп може так зробити, тому, в принципі, є відповідні плани і групи людей, які готуються з боку демократів теж до того, щоб сперечатися про результати, доводити, що вони були чесними, прозорими, зустрічати такі, знаєте, якісь заяви в суді і таке інше, бо врешті-решт буде вирішувати американські суди, якщо будуть такі підніматися питання. Я сьогодні бачив інформацію про те, що там ряд штатів готові надіслати підрозділи Національної гвардії, щоб в разі чого захистити результати цих виборів. Так? Що ви вважаєте, які шанси, ну от згадуючи всі ті неприємності в Капітолії, які шанси, що вибори і оголошення їхніх результатів, поствиборчий період пройдуть
тихо, мирно, спокійно Сполучені Штати Америки приймуть ці результати і, зрештою, попрямують до інаугурації президента? Ну, я думаю, що абсолютно спокійно точно не буде. Чи буде повторення таких масових заворушень, які мали місце дійсно от 6 січня 2021 року з захопленням Капітолія, будівлі Конгресу, я не знаю, бо з одного боку є потенціал такий, знаєте, гніву і роздратування, і він може бути використаний. А якщо люди будуть вірити в такі конспіративні теорії, що їх оманули, що вкрали в них перемогу, це може статися, тим більше, що є вже прецедент. Люди, які робили це захоплювало здання будівлю Капітолія, вони для одних це є кримінал, правопорушники, для інших герої. То, в принципі, будуть бажаючи повторити їхній досвід, якщо вони вважають, що ці люди були герої, які штурмували тоді будівлю Капітолію. І саме Трамп так говорить, що він, в принципі, він же планує амністію зробити всім тим, хто був засуджений за участь активно в тих в подіях. Але з іншого боку, все ж таки, американські правоохоронні органи теж тоді були не готові, їх заскочила зненацька ця подія, але зараз вони більше до цього готуються, продумують різні сценарії, то сподіваюся, що і більше кращий буде рівень підготовки. Я думаю, що зараз Національна гвардія з різних штатів, вона не потрібна в Вашингтоні. Тим більше, що в Вашингтоні є своя Національна гвардія, вона може бути задіяна. Тому я думаю, що обидві сторони готуються до таких заворушень. Активісти, які можуть піти на якісь протиправні дії, такі масові заворушення з одного боку і з іншого боку все ж таки система правоохоронна, яка тоді точно, як кажуть американці, оборонила м'яч, тобто втратила увагу і неякісне діяла. От, що зараз ця сторона, все ж таки правоохоронна, теж буде краще готова для подібних подій. Ви нам нагадали про конспірологічні теорії, а загалом, я так розумію, що вистачає і цього разу російських дезінформаційних кампаній в Сполучених Штатах Америки. Ми з вами, шановні, будемо розбирати їх, такі найбільш яскраві, там і ПСО, і дезінформаційні кампанії, які застосовувалися під час цієї виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. І тут, я думаю, нам роботи не на один день. Отже, наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Практично офіційна інформація. Американські спецслужби вважають, що Росія активніше за всіх поширює фейкові статті та відео про президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Про це йдеться в спільній заяві Управління директора Національної розвідки, Федерального бюро розслідувань та Агентства з кібернетичної безпеки і безпеки інфраструктури. Зазначається, що іноземні супротивники, зокрема Російська Федерація, проводять операції впливу, спрямовані на підрив довіри громадськості до чесності виборів президента Сполучених Штатів Америки та розкол серед американців. Спецслужби Сполучених Штатів Америки очікують, що ця діяльність посилиться в день виборів і в наступні тижні, і що наративи операцій впливу будуть націлені на штати, які вагаються. На вашу думку, тут ми з вами можемо констатувати, що все це було і ось знову, тому що ми пам'ятаємо розслідування щодо втручання Російської Федерації в американські вибори, картина олією, так би мовити. А на вашу думку, як російське інформаційне, чи точніше дезінформаційне втручання в американську політику під час цієї виборчої кампанії може вплинути на результати? Ну, воно підсилює ворожнечу, воно підсилює всі ці наративи того, що американці один проти одного, що вони там поляризовані, вони дійсно є поляризовані. Якщо не вистачає якихось домашніх таких створених в Сполучених Штатах наративів, то Америка, то Росія вкидає свої додаткові чи просто розкручує якісь інші конспіративні теорії. Часто доволі важко зрозуміти, що Росія за цим стоїть, бо вони трохи інакше зараз роблять, не напряму, скажімо, а через кілька посередників вкидають якісь наративи чи фейк-ньюс, чи якісь конспіративні теорії працюють з окремими організаціями Сполучених Штатів, як нещодавно було з'ясовано, скажімо, через ту операцію, яка називалася «Доплегангер», коли вони працювали з окремими американськими медійними ресурсами для цього.
А в принципі, то щодо виборів, результатів виборів президентських, тут цікаво, що ця вісь зла, вона трохи тут розійшлася, бо Росія скоріше хоче бачити Трампа президентом, а от Китай, скажімо, в принципі, виходить з того, що хто б не став президентом, протистояння з Америкою, скоріше за все, буде об'єктивним процесом, то вони, в принципі, будуть готові до будь-якого президента. Іран, навпаки, знаючи таку, ну, риторично, принаймні, жорстку позицію щодо Ірану з боку президента Трампа, скоріше не хотів би, щоб він став президентом, а, мабуть, скоріше б хотів, щоб Камала Харріс стала президенткою. А повертаючись до Росії, то так, Трамп – це краще, тому, в принципі, підсилення його наративів, як от той нещодавний приклад про відео різні, де є начебто якісь гаїтяні, голосували вже кілька разів в Джорджії за Камалу Харріс, потім з'ясовується, що нічого такого не було, звісно, і таке інше. Тому, знаєте, такий еко-чембер є, тобто така кімната, в якої мандрує це ехо, всередині цієї кімнати. Щось росіяни придумують, кидають в американський простір, а щось навпаки. Просто вже в Америці вони самі придумали якісь речі, а в Росії бачать, о, це корисно, це може розкидати ситуацію. От, якщо навіть не просто привести Трампа до влади, то підсилити недовіру Америки до власного уряду, до власної політичної системи, до правоохоронних органів, до юридичних органів. Тобто, в принципі, просто підбурити населення до несприйняття чи такого негативного сприйняття власної політичної системи. А я не помиляюсь, в Пекіні навіть більше побоюються Трампа, аніж Камали Гарріс. Ну, виходить з того, що він може розв'язати нову торгівельну війну і запровадити нові високі тарифи на китайські товари. Суто через це, так, я думаю, що Трамп для них менш вигідний. Але, в принципі, то, знаєте, велику частину всіх цих тарифів після того, як Байден змінив Трампа в Білому домі, він і не знімав. Так і Гарріс, вона не говорить про те, що вона буде знімати всі ці обмеження і високі податки, і мито на ввіз китайських товарів. Тому є якась об'єктивна тут, я думаю, складова американської політики щодо Китаю, щодо КНР, що це є опонент, це є суперник, і з ним треба боротися. Я думаю, що в цьому випадку якраз, ну, хто б не прийшов до влади, буде продовження, в принципі, пошуку оптимальних форматів стримування Китаю і, навпаки, розширення американського впливу, зокрема, через будування форматів співпраці союзницьких з державами не Центральної, а Східної Азії, Азійсько-Тихоокеанського регіону. А щодо оптимальних форм стримування Росії, як себе поведуть обидва кандидати в разі перемоги, як ви вважаєте? Ну, в принципі, ми вже трохи про це говорили. Я думаю, що Трамп не буде стримувати Росію, бо, в принципі, він то виходить з того, знову ж хтось може сказати риторично, це лише вибори, він потім щось інше скаже чи зробить. Але він не бачив в російській агресії проти України якусь серйозну загрозу для американських національних інтересів. В цьому ж проблема. Вони ж вже давно вже кажуть, що там мігранти, які йдуть через кордон південний, це набагато більша загроза нашої національної безпеки, ніж російська агресія. Є й такі, які кажуть, що все це відволікає нас, скажімо, від китайської загрози, китайського виклика. От ми фокусуємося на Росії, а мали би всі сили свої зосередити на Китаю. І навіть є такі голоси, чи то наївні, чи вони віряться, чи ні, що можна треба навпаки з Росією порозуміння знайти і відірвати Росію від Китаю, з тим, щоб Росія була скоріше на нашому боці в протистоянні проти Китаю. Тому є й такі, але щодо Гарріс, ну, вона, якщо стане президенткою, то вона буде, я думаю, робити такий, пересмотр, що, тобто такий, знаєте, аналіз стратегічний того, що зробила попередня адміністрація, що тут можна продовжувати, що можна поміняти, якась інерція і подовження буде, а щось буде і нове. Буде нова команда, напевно, буде нові люди, які будуть з нею працювати. Ну і вона з абсолютно іншого покоління, генерація американських політичних лідерів, на відміну від Байдена, не обтяжена якимись речами, як Байден, скажімо, який ще є продуктом холодної війни тої старої протирадянського Союзу. Тому подивимось. В принципі, то, якщо знову ж таки риторично, якщо її послухати, то ми розуміємо, що вона чудово розуміє, що Росія – це загроза і не лише для України, а для американських національних інтересів, американських союзників в Європі,
в цілому до євроатлантичної безпеки. Чи будуть знову ж таки якісь нові формати, ініціативи з її боку, якщо вона стане президенткою, ну треба чекати. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.